пане Андрію. Будь ласка, розповідайте, якої ситуації на Луганщині, зокрема, якщо ви можете згадати Сватово-Кремінський напрямок, скільки зосереджено там російських підрозділів, концентрація російських військових, і здебільшого це хто? Це ГРУ, СОБР, свіжомобілізовані? Будь ласка. Хочу сказати про ситуацію непроста, оскільки про кількість підрозділів важко судити. Продовжуються міцні штурми, при тому, що спочатку йдуть малопідготовлені військові, і тоді, коли вже виснажують нашу оборону, виснажують наші можливості, хочуть визначити, і це їм не вдається, тоді вже йдуть більш підготовлені підрозділи, і в тому числі спецпризначенці, московити. Таким чином навчилися воювати, намагаються найбільше зробити концентрацію на тих напрямках, де є можливість прориву. Про це теж не можу говорити, але головне, що ми про це знаємо, і головне, що є відповідна підготовка наших підрозділів, тому тримаємося. Пане Андрію, і трошки про специфіку вашої роботи. Я бачив відео, де наші медики поранених бійців витягують з поля бою. І, власне, зараз такий час, коли дуже багато багнюки, солдати, вони дуже брудні. І це зрозуміло, тому що за тих умов, які є зараз на фронті, по-іншому, на превеликий жаль, але неможливо. Як би ви могли виділити найважче, що з чим зараз стикаються і наші медики, і наші медичні служби на фронті? Найважче це, звичайно, але з того, знаєте, як завжди, є добро і зло, йдуть разом. Погода. Така погода унеможливлює стрімкий наступ нашого противника, але разом з тим і ускладнює захист. І, на жаль, дуже багато простудних захворювань. На жаль, крім того, що є дійсно шквальний вогонь зі всіх видів зброї і отримання, на жаль, можливості поранення дуже велике. Фактично кожен третій, четвертий боєць, який зараз на передовій, він наражений на те, що може отримати поранення. Нам допомагає те, що є можливості у нас теж дуже серйозної, я б сказав, психологічної допомоги. Знаєте, дуже важливо медикам бути на одній хвилі з нашими бійцями, які на передовій. І це в нас є. І навіть, ви правильно сказали, є така проблема. Всі є брудні, всі є в багнюці. І знайти баланс між тим, що як можна швидше надати медичну допомогу, а також заспокоїти нашого захисника, що він вже в надійних руках, що його життя буде збережене, а здоров'я відновлене, це дуже важливий компонент, і наші хлопці це відчувають. Пане Андрію, декілька місяців тому ми також спілкувалися із військовослужбовцем українським, і він наголошував, що потреба із військовими реанімобілями забезпечена відсотків на 5. 95% – це заслуга волонтерів. Якої зараз ситуації є з медиваками? Наскільки вона ускладена, або ж навпаки, можливо, вона покращилася? Ну, тут треба розділити питання на два. Перше, про яку евакуацію ми кажемо. Якщо ми кажемо евакуацію з поля бою, то це виключно броньована техніка. І на даний момент це в більшості на гусеницях, гусенична техніка. І тут, звичайно, волонтери допомогти нічим не можуть. Тут ми можемо сказати слова вдячності нашим партнерам, які мають можливість забезпечувати. Так само серед колісної броньованої евакотехніки хочу відмітити канадські машини. Нещодавно було закуплено по хорошій ціні понад 200 машин на замовлення, які були зроблені нашими партнерами з Канади. Дуже якісна техніка. А так само використовується, звичайно, в тому числі волонтерська техніка, але це вже
від пунктів збору, ну не з передової. На жаль, з передової волонтери мало чим можуть допомогти. Тут працюють, велика вдяка нашим бойовим медикам. І ручна праця, дуже тяжка ручна праця. Тому що таким чином, знову ж таки, не буду видавати всі секрети, організована на передовій робота, що точки збору і точки евакуації, ну, десь приблизно знаходяться за декілька кілометрів від лінії зіткнення. І, на жаль, це ручна робота, братимів треба нести на руках. Угу. І з цим же ж, мабуть, допомагають і побратими пораненого, ну, умовно. В першу чергу, звичайно. Ну, бойовий медик, він і є побратим. Теж в кожному підрозділі є бойовий медик, який є так само, як і разом з побратимами воює. Пане Андрію, на сам кінець, щодо Серебрянського лісництва, просимо вас згадати про використання з боку окупантів авіації. Наскільки вона активізувалася, можливо, зменшилася ця активізація, і також використання безпілотних літальних апаратів? Я би не сказав, що авіація, вона завжди була активна за рахунок керованих авіабомб. Це страшна річ. Ви розумієте, коли за декілька кілометрів, десятки кілометрів скидається бомба і попадає в ціль, а самого бомбоносія немає. Безпілотники – це, я б назвав цю війну, мабуть, це війна називається завжди як війна людей, російсько-українська війна і війна безпілотників, війна технологій. На жаль, ворог навчився воювати, FPV-дрони, і дрони з інфрачервоною камерою, з інфрачервоним баченням. Це абсолютне зло. Від цього дуже важко сховатися. Але ми працюємо, ми теж знаємо, як з цим боротися.